Благодійну ярмарку в підтримку бійців АТО організували учні 15-ї школи Тернополя. Діти продавали випічку та напої. Школярів торгували близько 10 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті. Акцію зі збору коштів для бійців АТО ініціювали учні школи. Ідею підтримали також вчителі. Спільно з студентами педагогічного університету вони організували з нагоди ярмарку святкову програму. Ми довго обдумували, як все це має організуватися, тому що на нинішній день досить така непроста ситуація в країні. Хочеться доторкнутися до кожної душі, яка потребує допомоги. І треба було якось так залучити, щоб було цікаво і дітям, і водночас, щоб ми могли допомогти тим, хто потребує цієї допомоги. Ми дякуємо педуніверситету, тому що вони долучилися до нас і вони нам дійсно пішли на зустріч, сказали, що це наша спільна справа, і студенти нам допомагають. На добру справу вторгували майже 10 тисяч гривень. Частину коштів із цієї суми віддадуть бійцеві АТО Ігорю Полегачу, який зазнав важких поранень під час бойових дій. Він був поранений в зоні АТО і в сім'ї виховується дитина хвора на ДЦП. Решту зібраної суми спрямують на потреби військових 44-ї артилерійської бригади, що дислокується у Тернополі. Батьки дітей для благодійного ярмарку напекли усіляких смаколиків, виготовили чимало виробів народно-прикладного мистецтва. Дуже люблю такі свята, адже вони єднають людей, заставляють їх радіти в повсякденному житті. Тим більше ж всі виручені кошти, що продають саме ці ласощі, підуть на благодійність. Як ви долучились до даної акції і що ви робили? Доброго дня. Сьогодні наша 15-та школа організовує благодійну акцію, яка присвячена і всі кошти виручені за виготовлені випічку, яку ми приготували разом зі своїми дітьми. Діточки нам дуже допомагали для сімей, для іменно тих дітей, батьки яких загинули в зоні АТО, які на даний час в нашій країні це є дуже важка ситуація, і ми завжди долучаємося і прагнемо, щоб цим дітям якось допомогти.